Українці продовжують масово забирати гроші з банків. Складна економічна ситуація, девальвація гривні і війна підривають довіру до банківської системи. На сьогоднішній день в системі відтік депозитів становив 110 мільярдів гривень, із яких 7 мільярдів доларів і около 50 мільярдів – це гривна. Да? К сожалению, відтік у нас в июлі і в июні ситуація була вже більш-менш стабільна. К концу августа, к сожалению, опять у нас відтік увеличився. З різким відтоком коштів з банків складно впоратись будь-якій країні, кажуть фінансисти. Аби убезпечитись, варто було ще на початку року ввести мораторій на дострокове зняття депозитів. У нас повинна перестати бути банківська система, працювати як текущий банкомат. Коли людина приходить і робить депозитний вклад, вроді би довгострочний, і отримує вроді би високі проценти, на самом деле може його зняти в будь-який момент. В нормальних розвитих країнах такої практики немає. В цей же час уряд змушений визнати, фонд гарантування вкладів фізичних осіб пустий. Наразі в стадії ліквідації перебувають 13 банків. До кінця року їхнім вкладникам необхідно повернути 10 мільярдів гривень. Загалом же зобов'язання перед клієнтами банків-банкрутів фонд має на 16. Ми до останнього працюємо з цими банками перед тим, як їх передати в фонд гарантування для виплати вкладів гарантування. И только когда нет совершенно возможности восстановить уже жизнеспособность этого банка, он уходит туда. Поэтому вы понимаете, что Национальный банк очищает систему от банков, которые занимаются нелегальной деятельностью, от неплатежеспособных банков. С початку року Нацбанк визнав неплатоспроможними 23 фінустанови. При цьому тут не виключають, список може і далі поповнюватися. При цьому Верховна Рада провалила законодавче оформлення схеми щодо виділення фонду гарантування вкладів фізосіб 10 мільярдів гривень, необхідних для виплати громадянам.